Все як і завжди. Ми завжди привикли шукати одну чарівну таблетку для того, щоб отримати результат. І коли ти людині говориш, що храпу можна позбутися, зупинку дихання можна усунути, це все криється всередині нас. І це не є одна чарівна таблетка, яка лікує просто храп, яка лікує просто апноє. Це є велика робота з організмом на довгий період часу, тому що усувається декілька проблем, які виникли в організмі і призвели до збою роботи в організмі. Тому читаємо відгук і читаємо коментар, тому що люди в це не вірять. Але рішення є. Якщо ви правильно працюєте з організмом, відновлюєте його функції, організм відновлюється. Тому не шукаємо одної чарівної таблетки, а працюємо зі своїм організмом і отримуємо результати.